Але не існує ніякої вулиці Ожеледиці. Це в мене був такий приятель Ожеледиця Іван Петрович. Ми з ним удвох працювали на фірмі «Айс». Ремонтували там холодильники. Одного разу він заліз у холодильник перевірити, чи немає там внутрішньої течі хладагенту. А робітники зачинили за ним двері. Іван Петрович порушив техніку безпеки аж два рази. По-перше, він працював без мене, а по-друге, не вивісив спеціальну табличку попередження «Не вмикати, працюють люди». Саме це і призвело до фатальних наслідків. Вранці його знайшли геть скам'янілого. Кажуть, коли йому стукали по спині, то чувся такий дзвінкий звук, немовби він був скляним горщиком. Івана Петровича не стали ховати, а замість цього залишили у холодильнику, бо так порадили у лікарні. Вони сказали, що в недалекому майбутньому медицина знайде засоби для безпечного розмороження людини. І таким чином Іван Петрович потрапить у недалеке майбутнє, на відміну від мене. Я йому спочатку дуже заздрив, коли провідував, але десь через місяць помітив, що в нього не вистачає пальців на руках. Потім кудись зник ніс. Потім вуха. Спочатку одне, за ним друге. Хтось пустив чутку, що замерзлого розбирають на сувеніри. Виявилося, що відламати від крихкого тіла шматочок дуже легко. Я сам не вірив, а потім спробував. І ось тобі маєш.